Навколо годівниці – ворочищі Стражевська дача неподалік Хмельницького, численні сліди диких звірів. Їм майстер лісу Прибузького лісництва Олег Швець привіз зерно і сіно. Каже, тваринам взимку важко шукати поживу під снігом і льодом. Кабанів більшість. Все приходить, кормиться. І зайчики, і всі пташечки, що є. Які є дикі звірі, ті приходять і кормляться. Так, зима в нас в цьому році славна, снігу багато. Приходиться частіше підгодовувати, щоб звірі були ситі. Із його слів, 2 роки тому в угіддях цієї філії мешкало 139 косуль, тепер їх 143. Було 488 зайців, зараз 703. Є ще й 3 олені. Є в нас кози, є такі, зараз вони збилися в стада, і по 10, є і 20, які збігає в одному стаді. А це дикі свині, нічні тварини, вийшли на пошук їжі. Їх є 44 проти 38 в 21-му році, розповів Суспільному начальник відділу з охорони та захисту лісу Хмельницької філії Державного підприємства «Ліси України» Михайло Гацко. Тварин збільшилося, це відчутно збільшилося, що зараз великі табуни виходять, так само казали, кози великі табуни, можуть бути і по 60, по 70 штук кіз виходить. Кабанчики відродилися. За його словами, полювання в час воєнного стану заборонене. Великих хижаків в наших лісах нема. А браконьєри, які відстрілювали тварин вночі, бояться порушувати комендантську годину. У 21-му році рейдові бригади, які цілодобово патрулюють угіддя, склали 18 протоколів за незаконний відстріл диких тварин. А в 22-му і 23-му – по одному на рік. Тож, зі слів начальника відділу з охорони та захисту лісу, популяції тварин збільшуються і в теплу пору всім вистачить їжі. А на зиму доводиться готувати більше кормів усім лісівникам філії Подільського офісу Державного підприємства «Ліси України». Що для козулі, що для кабана – зерно. Чи пшениця, чи ячмінь, чи овес – для них це рівносильно смачно. Ми цього року заготовили 23,7 тонни зерна. Ми його вирощуємо на своїх полях Держлісфонду. Ми залишили 3,8 гектара кормового поля кукурудзи. Звірі собі з осені, цілу зиму до весни там порпаються, шукають їжу, годуються і все буде добре. А навесні, виходить, приходиш на те поле, не видно, що воно було щось посіяно, воно їх зоране. А це солончак біля годівниці в лісі. Зверху на стовпчику великий шмат солі. От так само, як люди люблять салат з сіллю, так само і звірі хочуть сіль. Закупили 525 кілограм солі. Лісівник каже, в годівниці кладуть і кормові віники з молодого гілля дерев, яких в цій філії влітку заготовили майже 5 тисяч штук. Це віник ще у тому вигляді, в якому його заготовляють лісівники. Коли віник уже сформований, вони кладуть його у дуже густий соляний розчин і кладуть у годівниці. І ось що залишається після того, як сюди приходять козулі. За його словами, в угіддях філії розташовані 25 таких підгодівельних майданчиків, куди єгери щодня підсипають їжу. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.